Більше 11 тисяч варіантів селфі. Саме стільки експонатів основного фонду знаходиться у експозиції краєзнавчого музею. Вам знадобиться телефон та бажання фотографуватись. Зробили селфі на тлі улюбленого експонату? Далі опублікуємо його у мережі Facebook 18 січня, додавши теги флешмобу та музею, де зроблене фото. Наш краєзнавчий музей бере участь в акції вдруге. Семикласник Мішель прийшов сюди саме за селфі. Зробити його вирішив біля німецького кабінету ручної роботи 17 століття. Мені здається, що це дуже є цікавий експонат, тому що тут є багато різних відділів і потайних схованок. Це німецький кабінет, в якому він дуже зроблений він з дорогих коштовних матеріалів, яких зараз їх просто немає, не виробляють таких. Це є справжній камінь і зроблено з дерева горіх. До акції долучилася Вікторія. Дівчинка прибігла на перерві між уроками задля селфі із дзеркалом 18 століття. У музеї кажуть, це одне із небагатьох в Україні оригінальне люстерко із чарівним ефектом. Мене зацікавило це дзеркало, тому що воно мені розказували багато цікавого про нього. Тому якщо на нього дивишся, то ти залишаєшся красивою та молодою на деякий час, на довший час. І що в ньому 100% відображення. Сфотографуватися вирішили і ті, хто працює з експонатами чи не щодня. Завідувач сектору новітньої історії Володимир Пукач обрав оригінал експонату однострою спорядження озброєння 1-ї дивізії Галичина Української національної армії 1945 року. Це насправді унікальний експонат, тому що фактично в ньому зібрані всі основні елементи власне вояків, які воювали в дивізії в той час. Тобто повністю зібраний одяг дивізійника, зібрані основні елементи озброєння, і показані елементи спорядження, які власне носили на собі вояки цієї дивізії Галичина. Суть в тому, що це для України власне унікальний експонат, тому що дуже рідко який музей український може похвалитися таким хорошим комплектом. Тобто переважно по музеях є елементи однострою української дивізії. А завідувач відділу давньої історії музею Олег Гаврилюк обрав оригінал портрету запорізького козака. Це оригінал роботи і фактично в всіх каталогах вона фігурує як запорожець. Хоч на звороті наклеєна етикетка і польською мовою підписано, що 1932 рік оцінено в 500 злотих і називається вона «Старий козак». Я думаю, що Антін Монастирський, який працював у Львові в той час, саме так називав цю роботу. Музей – це місце, де ми можемо повернутися в іншу епоху. Такі місця мають особливий шарм минулого, який притягує, кажуть відвідувачі. Акцію музейного селфі організували для того, аби показати молоді, що відвідування музеїв – це модно і сучасно. Безкоштовно сфотографуватися з експонатами можна до 21 січня. В інші дні така послуга в краєзнавчому музеї обійдеться в 35 гривень. Марія Котенко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.